не вберіг Москву від дронів. Велика непереможна держава ніяк не може пережити того, що їм почало добряче долітати. Ну і як завжди, почали шукати винних. У РФ помістили в СІЗО генерал-майора Костянтина Огієнка. Донедавна якраз саме він командував першим орденом Леніна армії протиповітряної та протиракетної оборони особливого призначення, яка, власне, і мала б захищати небо над столицею Росії. Після того, як в Москві систематично почали влучати безпілотники, генерал-майора вирішили усунути. Але, звісно ж, як кажуть в Росії, не за те, що ППО не справляється, а знайшли іншу причину. Російські ЗМІ пишуть, що затримання нібито пов'язане не з його професійною, або ж краще сказати, непрофесійною діяльністю, а й з корупційною схемою із заволодіння земельними ділянками, що, як зазначається, значаться за армію ППО. Вважають, що частину з них могли продати під забудову. З документів справи випливає, що за версією слідства Огієнко через посередника командувача 4-ї дивізії ППО генерал-майора Дмитра Беляцького організував отримання хабара за виділення земель оборонного призначення цивільній організації столичним регіоном. Хоча, чесно кажучи, якщо вдуматись, то і це могло посприяти тому, що небо над Москвою не зовсім захищене. Адже якщо відповідна ділянка закріплена за цією армією протиповітряної оборони, то б, відповідно, там мало б бути і базування ППО, яке б відпрацьовувало по гіпотетичних ворожих цілях. Але ж ми все одно всі розуміємо, що правди ніхто не скаже. І це ув'язнення – це покарання за влучання безпілотників, теж саме, до прикладу, Москва-Сіті, де й були розташовані різноманітні міністерства РФ. А якби в Кремль ще раз прилетіло, то, напевно, генерала взагалі б і на електричний стілець посадили. Теж, нібито за хабар. Взагалі в Росії дуже полюбляють знаходити так званих винних. Нещодавно стало відомо, що у Москві будуть судити двох офіцерів за те, що вони не вберегли родину від раптового нападу України. Мова йде про інцидент, який стався ще в ніч на 27 квітня 2022 року. Тоді Збройні сили України знищили склад боєприпасів у селі Стара Налідовка у Білгородській області. Тоді в результаті артобстрілу загинуло 7 російських військовослужбовців, більше 40 поранено. Крім БК, було знищено 15 і пошкоджено ще 30 одиниць військової техніки на 89 мільйонів рублів. Винними у цьому нальоті признали двох російських офіцерів – підполковника Анатолія Бондарєва та його підлеглого майора Дмитра Дмитракова. Обом загрожує до 10 років ув'язнення. Звісно, що яким саме чином можна попередити артобстріл, уявити дуже складно. Росіян, вочевидь, свої якісь уявлення про це. Та приємним залишається той факт, що російське військове керівництво самостійно усуває свою ж живу військову силу. Тож чекаємо на нові ув'язнення, бо прилітати по Москві, як і по інших містах, буде ще неодноразово.